ЗУНУ матиме нового ректора. Вже 6 червня у класичному університеті обиратимуть керівника. Претендентів троє. Це Десятнюк Оксана Миронівна, доктор економічних наук, професор, Івощук Ірина Олегівна, доктор економічних наук, професор, і Маршалок Тарас Ярославович, доктор економічних наук, доцент. Кандидати могли подаватись самі або ж їх висував педагогічний колектив. Рішення вченої ради про підтримання, висунення і підтримання єдиного кандидата є і конференція трудового колективу нашого університету, як вищий колегіальний орган управління нашим університетом, також прийняло рішення висунути і підтримати єдиного кандидата на посаду ректора. Ну, я наскільки пам'ятаю, в перший же день право висунення, так, трудовий колектив висунув єдиного кандидата. Це документальне підтвердження. Десятнюк Оксана Миронівна. Кандидати вже представили свої програми і проводять зустрічі з працівниками та студентами університету. Поки одні обіцяють, інші думають. Голосувати ми будемо, але поки що ще не знаю за кого. Так, придивляємося, прослуховуємося. І хотілося бачити університет на вищому рівні, з якимись новітніми технологіями, щоб було щось нове і цікаве для студентів, перш за все. Кажуть всі, що в кожного з трьох є досвід нормальний. Не пам'ятаю фамілію третього, Мишелок, здається. Молодий хлопець, перспективний так само. Десятнюк, відносно молода жінка, яка також має великий досвід за плечами, тому вибір, як сказати, важкий трохи буде. Хочу більше познайомитися з їхньою програмою, з ними самими, можливо, поспілкуватися і тоді вже визначити, за кого буду голосувати. Справді, молодий вік кандидатів багатьом студентам до вподоби, адже, кажуть, в них ширший кругозір і більше амбіцій. Мені навпаки подобається те, що буде молодий, через те, що, можливо, більш якісь цікавіші будуть пропозиції. Бо старшою людиною трошки не те, а так можна поспілкуватись. Студенти кажуть, хочеться, аби ЗУНУ не лише не втрачав лідерських позицій, а й виходив на нові рівні. Я надіюсь, що новообраний ректор нашого університету внесе якусь частинку себе та створить такі найкращі умови для студентів, щоб до нас поступали не лише якби студенти з західної країни, а й з інших областей, і так само і з-за кордону. У нас і на даний момент, в принципі, дуже яскраве студентське життя. Мені дуже подобається навчання. В нашому університеті все на високому рівні. Мені все подобається. Я думаю, що все добре і головне, щоб тільки розвивалося. За виборами спостерігатиме наглядова рада університету. Її голова каже, наразі не виявили жодних порушень. Я думаю, що ми в понеділок зустрінемося також з цими трьома кандидатами. Послухаємо їх зауваження до початку виборчої процедури, так, їхні зауваження. І якщо будуть зауваження, ми усунемо. Якщо не буде, то технічно проведемо звичайні вибори. Обиратимуть ректора 6 червня в актовому залі університету з 9 до 15 години. На випадок тривоги передбачене резервне місце для голосування. Голосуватимуть викладачі, студенти та інші працівники. Загалом 920 виборців. Андрій Красуватий, який зараз очолює ЗУНУ другий термін поспіль, згідно з законом балотуватись втретє не може.